Нещодавно група бразильських учених знайшла покинутий мурашник. Колись у ньому жили мурахи-лісторізи. Їхнє суспільство вважають другим за складністю організації після людського. Звісно, науковці взялися його досліджувати. Для цього всі пустоти мурашника спочатку залили цементом. Тільки уявіть, на це знадобилося 10 тонн розчину і 3 дні безперервної праці. А потім почалися розкопки, до яких долучили навіть техніку. І тільки за кілька тижнів археологи нарешті побачили структуру міста. Або навіть цілої держави. Колосальну і надскладну структуру, зроблену ніби закресленнями досвідчених архітекторів. З приміщеннями, дорогами, сміттєвими ямами і безлічю тунелів, забезпечених вентиляцією. Площа мегаполісу 50 квадратних метрів і 8 метрів глибиною. Мурахи – це величезна спільнота. Іноді вони утворюють цілі імперії, які займають кілька гектарів. Аби створити таку домівку, мурахи винесли 40 тонн землі. Зусилля, які витратили комахи на будівництво цього міста, порівнюють з тим, скільки знадобилося людям для будівництва Великої Китайської стіни. Але чому мурахи його покинули – досі загадка. Можливо, побудували інший, ще більший мегаполіс. А це Лондон. Один з найбільших мегаполісів, побудованих людьми. Тут живе майже 9 мільйонів людей. І десятки видів тварин, серед яких і зовсім нові. У лондонській підземці утворився новий вид комарів. Їм навіть не потрібно пити людську кров, адже харчуються вони у тунельних калюжах. До того ж, вони вже не можуть схрещуватися із звичайними наземними комахами. І кожне їхнє наступне покоління стає дедалі більш життєздатним. Команда загубленого світу вирішила розібратися, що насправді відбувається із тваринами у мегаполісах. І чим нам загрожує подальша стрімка урбанізація. Буквально на наших очах в Києві з'явилися голуб припутень, дрозди ті ж самі з'явилися, горехвістка чорна і так далі. Тобто сюди види прилітають, гніздяться, їхня поведінка докорінно змінюється. Якщо раніше дроздів можна було почути тільки десь в глухому лісі, вони навіть в селах не гніздилися. Зараз це звичайні жителі міст. Але, на жаль, не вистачає дослідників в усьому світі, щоб дослідити цей процес, який відбувається на наших очах. Саме в мегаполісах відбувається головна битва двох світів – людського і тваринного. Тут еволюція братів наших менших відбувається шаленими темпами. Усього кілька десятиліть знадобилося бактеріям, аби виробити імунітет до антибіотиків. А гризунам і птахам, які живуть поруч із людиною, збільшити об'єм мозку. Американські вчені проаналізували черепи тварин з музеїв і їхніх сучасників. І з'ясували, що у міських птахів і савців за останні 100 років череп став більшим у порівнянні з тими, хто живе в дикій природі. Науковці стверджують, тут тварини еволюціонують рекордними темпами. Нами поряд ростуть тварини, це там кішки, собаки, птахи, які теж з часом починають еволюціонувати. Людина навчає, підтягує до себе, і ми можемо сказати, що вони еволюціонують. Не можу сказати, що інтелектуально, але розумнішають. Цей мешканець сталінського зоопарку миттєво став зіркою інтернету завдяки своїй працьовитості. Тільки погляньте. Прибиральник лишив щітку у клітці, і шимпанзе не розгубився. Він почав прибирати свою оселю. Більше того, закінчивши з підлогою, він пішов ще й вікна мити. Кумедне відео у багатьох людей викликало питання: а чому б шимпанзе не взяти на роботу?
Працювати прибиральником зоопарку нелегко, а зарплатня в них, як правило, невисока. Тож чому б і дійсно не брати на цю посаду тварин? Футурологи переконують, скоро тварини дійсно конкуруватимуть з нами за робочі місця. А деякі з них вже давно працевлаштовані. Як, наприклад, ось ці собаки. Вони – справжні медпрацівники. Каністерапевти – так називають собак-лікарів. Вони допомагають людям вирішувати серйозні проблеми зі здоров'ям, розвивати рухові та емоційні здібності, відновитися після важких психологічних травм. Цей метод лікування використовують по всьому світу вже майже 100 років. А от в Україні хвостаті медики тільки з'являються. Каністерапія – це реабілітація людей з особливостями розвитку за допомогою собак. Є методики, які допомагають, адаптують, щось коригують у пацієнтів під ту реальність, яку вони не усвідомлюють або усвідомлюють не так. Олена Мельничук – президент Української асоціації каністерапії. А це її чотирилапі улюблениці – Дара і її донька Рада. Вони – лікарі-терапевти. Щоправда, через вік 11-річна Дара скоро піде на пенсію, а поки що вони обидві лікують людей. Олена переконує, всі, кому пощастило контактувати з її собаками, були вражені їхнім неабияким розумом. Собаки все розуміють. Вони емоційно відчувають, кому потрібна допомога. Мій старший собака дуже давно працює. І він до дітей з аутизмом підходить дуже обережно. Він відчуває потрібну дистанцію, на якій дитина її не злякається, і потроху підходить. Зараз Рада і Дара допомагають переважно дітям з ДЦП, аутизмом, гіперактивністю, проблемами із зором і слухом та серцевими захворюваннями. А ще у цих собак є власне хобі – малювання. Ось ця абстракція – їхніх лап справа.